у нас писання. А, 16-та, вибачаю. 16-та. По питанню про затвердження звіту про... Ага, про надання дозволу у Жашківській центральній районній лікарні на списання майна районної комунальної власності. Слово надається головному лікарю Мельнику Ігорю Миколаївичу. Шановні депутати, адміністрація Жашківської центральної лікарні звернулася з проханням винести питання про списання майна на сесію районної ради переліку 10 одиниць. 300 літрів ТАРТ, інфузійний штрицевий насос СЕП-10С, два апарати ЕКГ, аналізатор біохімічний, фотометр з блоком підготовки, апарат дентальний, електрокардіограф і дві пральні машини. Власне, не зачитую всі технічні характеристики і дати випуску. Вони вас є на руках. Якщо є питання, будь ласка, готовий виступити. З цього приводу вчора я і своїм помічником депутата районної ради були оглядали дане обладнання. Значить, із того всього, що тут є, тільки дві пральних машини були, дійсно вони там, а все остальне наступне не було надане для огляду, це у вас є. Ви говорите про себе, я скажу. Можете пояснити, там вже ж є. Зачитайте вам. Добре. Значить, перше, диференційний пристрій телекарт 2005 року випуску, стандартний номер, такий-то заводський номер БН. Первісною вартістю 7096 залишковою балансовою вартістю 0. Апарат ЕКГ ЮКАРТ 100, 10-го року випуску, інвентаційний номер такий-то, заводський номер теж такий-то, вартість 3190. Апарат ЕКГ ЮКАРТ 100, 10-го року випуску, інвентаризаційний номер такий-то, заводський такий-то. Аналізатор біохімічний 2007 року випуску вартістю 11 990 гривень. Так, апарат рентгенівський дентальний 2003 року випуску, номер такий-то. Ну, це те, що не було надане для огляду. Крім того, крім машинок стиральних. Наступне остаткування не оформлено належним чином, не вказані інвентарні номери, не вказано, а все в одній кучі. Не вказаний перелік комплектуючих, електрокардіограф, інвентарний номер такий-то, залишкову вартістю 0,99 року випуску. Наступне остаткування має ідеальний стан, але не надані документи, які підтверджують слова про те, що дане обладнання визнане непридатним по причині того, що не відповідають вимогам для використання. І слідуючий інфузійний шприцевий насос модель названа 2002 року випуску, інвентарний номер такий-то, заводський номер такий-то, первісною вартістю 8600 гривень, залишкова 0. Наступне остаткування не нове, але не надано підтверджуючих документів, що підтверджують те, що не підлягає ремонту із-за озвучених причин. Фотометр з блоком підготовки номера. Тут такий 2004 року, інвентарний номер такий-то, заводський номер такий-то, вартістю 11 990 гривень, залишкова балансова вартістю 0. Підпис депутат районної ради Володимир Шовай. Шановні депутати, дійсності 7-18 року депутатський ради і помічник за усним зверненням та з письмовим дозволом на відеофіксацію
прибули до його лікарні, щоб пересвідчитись на власні очі в наявності обладнання та відповідності його до списання. Перевірка здійснювалася у присутності працівників районної лікарні. Роман Миколаївич, якщо ви забираєте... Перевірка здійснювалася в присутності працівників районної лікарні, інженера-метролога та бухгалтера. З усних повідомлень працівників лікарні зауважень в ході перевірки не виникло. Сьогодні дізнаюся, що є повідомлення від депутата про виявлені недоліки. Повідомляємо, що подано одностороннє повідомлення просто депутатом без засвідчення її достовірності працівниками ЦРЛ, які були присутні при огляді. І доводжу до вашого відома, що ні депутат районної ради Шевланів, помічник не мають спеціальних знань технічних в перевірці праці і технічного стану медичного обладнання. Що повказує по суті вказаних фактів, інформації. За інформацією працівників лікарні, вказане обладнання, яке тут не надано на підмітку для огляду, не вказано причини ненадання, але з усніх пояснень моїх працівників, депутат і помічник сказали, що досить того побаченого і інше обладнання не оглядали. Ні, це не так. Дивіться, ваш підпис один є, в мене працівники. Якщо ви склали таке повідомлення, вам треба було до того, щоб це було достовірно, складати акт за підписами обох сторін, щоб воно було достовірно. А не прийти, так, ви повторю. Затягували час і нам сьогодні обіцяли показати обладнання, його ніхто теж зранку не показав. Ідемо далі. По факту пральної машини 99-го року, 98-го року. Нема питань. Почекайте, ну ви ж написали тут. Чому? Ви написали, що наступне устаткування перевірене та відповідає факту, але назва торгової марки вказана в проєкті не питає, які певні документи на стиральні машини. Пояснюю. Написано BOS, B-O-S-H, англійськими буквами. В акті вказано, написали українськими буквами BOS. Це зауваження, яке було вказано працівник перевіркою депутата і його помічника. Слідуючи. Наступне усадкування не оформлено належним чином. Не вказані інвентарні номера, вказано не окремо, а вкупі. Я читаю оригінал. А в купі та не вказаний перелік комплектуючий ПК, так розумію, персональним комп'ютером. Це кардіограф Pentium з лазерним принтером 99-го року випуску, отриманий в вигляді централізованих постачань. Вже, в принципі, такої первинної документації в нас немає. Але повідомляю, це обладнання, цей комплекс отримувався як одна ціла одиниця і специфікація. Тому і номера були переписані в одну колонку, і на кожне окремо принтер і все інше акт не складався. Тому йшло як комплекс. Як ми його отримали, так ми його і списуємо. 90, я прошу задавати мені питання фахово людям, які мають технічну освіту з медичного обладнання. Інше питання для мене, повірте мені, тоді навіть не буду відповідати. Слідуюче питання. Наступне усадкування має ідеальний стан, але немає документів, які підтверджують слова про те, що дане обладнання визначено непридатним по причині того, що не відповідає вимогам до використання. Ну, це буде трошки так, можливо, з моєї сторони іронією, але я не хотів би, щоб я це обладнання, наприклад, використав би вам, в разі чого ви поступили в лікарню. Пояснюю ще раз. 2002 обладнання, але також отримано було по централізованих постачань. Імпортне обладнання. Вам скажу, що запчастин до таких обладнань вже, мабуть, немає років з 10. Те, що воно гарне ззовні, гарне має вигляд, має гарний футляр, не побите, не розбите, це просто підказано те, що як до нього відноситись. І довожу до вашого відома, що це обладнання, яке вимірює критерії функціонування людини, ми обов'язково повіряємо щорічно через четверний стандарт метрології. І на всі вироби медичного призначення, які не пройшли провірку, у нас є відповідні акти.
Але в документах, які подаються на сесію, там йде акт технічного стану, що ви не можете ознайомитися. Тому, якщо у вас не вистачило одного дня для перевірки, я не буду зараз коментувати, бо можу перейти на якісь інші речі. Далі. Це ж відноситься і фотометр. Також фотометр, кардіографи, вони всі проходять перевірку через стандарт метрології. Тому я буду досить коректним і скажу, що факти, викладені односторонньо депутатом, хоч я й поважаю статус народного депутата районної ради, але можу сказати, викладені не об'єктивно. Все обладнання є в наявності, деяке знаходиться ще по відділенням, деяке знаходиться у інженера метрології. Ви маєте право з ним пересвідчитись, коли ви захочете. Ставимо на голосування. Дане питання. Лічильну комісію прошу провести голосування. Підкупняк. За. Шарлай. Утримався. Ануфрієнко. За. Ануфрієнко. Волошинюк. За. Вологородько. За. Голуб. За. Дергалюк. Лещенко. За. Мазур. За. Нищук. Острупівський. За. Приходько. За. Сибірцев. За. Чапрак. За. Швець. За. Верболос. За. Загородній. За. Доценко. За. Соболев. За. Сімнадцять за рішення прийнято. Рішення прийнято.